Раніше був страховиком, а зараз – патрульний. Віталій Остапенко спочатку працював дільничним інспектором у Криму. Після окупації переїхав до Дніпра і прийшов до поліції. Каже, йому подобається допомагати людям. Особисто, коли допоможеш якійсь людині, там спасеш або затримаєш злочинця якогось, ну, є бажання йти на роботу. Це не передати, яке відчуття. Пройшов тестування та долучився до лав поліції. Павло Карманов присягнув на вірність українському народові та заступив на перше нічне чергування 4 роки тому. Досвід здобув на практиці. Радіє, що люди довіряють патрульним та звертаються по допомогу. В першу чергу тут мова йде про рівень довіри, бо до патрульної поліції цей рівень довіри достатньо високий. Ми бачимо, що і викликів на 102 значно більше, ніж раніше, і патрульні реагують швидко і, в принципі, діють так, як треба діяти, все для людей. У 2020-му патрульна поліція святкує 4 роки від дня створення. Торік правоохоронці отримали понад 160 тисяч звернень. На виклики виїздили понад 4 сотні разів на день. Щодо роботи з населенням, це дійсно у нас велике питання. І ми дякуємо кожному громадянину, який відкликається, який допомагає нам робити наше місто безпечнішим. Тому що завдяки громадянам, небайдужим громадянам, ми більше виявляємо фактів порушення чинного законодавства. У Дніпропетровській області зараз проводиться набір до патрульної поліції. Заявку можуть подати і чоловіки, і жінки від 18 до 40 років. Христина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».